На відкриття прийшла восьмикласниця Дар'я. Говорить, завдяки укриттю буде можливість продовжувати уроки під час тривоги. Меблі і оформлено дуже все гарно. Я прям сьогодні була дуже в захваті, тому що все дійсно зроблено якісно і зроблено з любов'ю. На облаштування укриття витратили майже 10 мільйонів гривень. Ініціювали збір представники видання «Українська правда» у співпраці з фондом «Core Response» та «SafeEd». Ремонтні роботи тривали півроку, розповідає співзасновниця фонду «SafeEd» Ганна Новосад. Воно облаштоване відповідно до всіх вимог. Тут хороша вентиляція, тут можна дихати. Тут головне, що хороше освітлення, тому що ми під землею, і бути під землею довго – це складно для людини. Це просто створені, як на мене, гідні умови для того, щоб миколаївські діти могли просто комфортно навчатися. Загальна площа укриття становить майже 900 квадратних метрів. Одночасно у ньому зможе перебувати від 500 до 550 дітей, говорить виконувач обов'язків директора ліцею Дмитро Васильков. За його словами, укриття поділене на зони. Є медичний пункт, санітарні кімнати, міні-бібліотека та три кінозали. Кожен вчитель зі своїм дидактичним матеріалом продумує концепцію уроків, спускаючись сюди є чим дітям зайнятися. Розподілено на 5 великих приміщень. Кожен кабінет поділений на локацію, на зони, де кожна локація має свою аудиторію. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко, це 42-ге захисне укриття серед шкіл та дитсадків міста. Тобто таким чином ми готуємося до того, щоб розпочати очно-освітній процес, бо очний освітній процес – це набагато результативніший. Нині триває ремонт ще 7 найпростіших укриттів у школах та дитсадках. З 1 вересня у Миколаєві планують розпочати очне навчання, говорить начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Юлія Голокос, Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.